Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо знайомити вас з подіями сьогоднішнього дня. В студії працюють Анна Коробова і Валентина Туніна. Сьогодні у Херсоні пройшла всеукраїнська акція «Євробляха». До неї долучилась громадська організація «Авто Євросила Херсон». На яких умовах власники автобусів вийдуть на маршрути, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Сьогодні у Херсоні проходить всеукраїнська акція «Євробляха». Її учасники виступають за внесення поправок до законів України про розмитнення автомобілів з євро-номерами. Учасники акції «Євробляха» приїхали до облдержадміністрації. Сюди вони привезли лист звернення. Письмо обращення к нашій області. Це лист звернення до нашої облдержадміністрації, до голови ОДА, голови облради. Хочемо через них передати листа з нашими основними вимогами. Одна з них, щоб вони передали нашому президенту, щоб він наклав вето на ці закони антинародні, які прийняли наші ненародні депутати. 84, 87 і 88. Досяжними вони не зробили автомобілі для українців, вони стали ще менш досяжні. У зв'язку з цим у нас була сьогодні всеукраїнська акція по трасам. Ми зараз повернемось туди. Приїхали в облдержадміністрацію вище озвученого листа вручити. Минулого разу, коли ми збиралися тут біля цих добрих людей, нас було біля 20 машин. І потім в Фейсбуці ми бачили, як вони над нами насміхалися. Що це таке, приїхало 20 машин? Так я вам кажу, люди добрі, але не добрі ви люди. Подивіться, зараз приїхало вже побільше машин, ні? Другий крат, третій крат, приїде ще більше машин. Це тільки поки предупреждення, коротше. Да. А це робити можна? Будемо робити в країні у нас, в країні, а? Батика машина, вибач, можна вже. Яка у вас машина? Наверно, Мерседес за 100 тисяч. А я 20 років підприємець, я їду на Євробляхи, на дешеві. До учасників акції вийшов директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Дмитро Бутрій. Ну він вас запрошує, що ви хочете? Ну, я ще говорив вам, давайте ініціативну групу, там чоловік 10 йдемо. Що? Ну, забери Костю, 10 чоловік, забери, зараз зайдемо. Мітингувальники вирушили на зустріч з головою облдержадміністрації Андрієм Гордєєвим. Обсудили з комітетами налогового і всього остального і прийшли по цим 36%. Тобто ці правки, це був компроміс з нашою властю, з цими всіми відомствами, які всі сказали, що да, от якщо буде така розтаможка, да, 200 євро вам ніхто не зробить, як в Польщі, 500 євро ніхто вам не зробить, фіксовано 1000 вам ніхто не зробить. Мені головне, щоб ми це поняли, сознання приділяє битію. Якщо ми хочемо їздити постійно всю життя на розбитих дорогах, на розбитих машинах, це теж сознання, розумієте? Якщо ми хочемо, щоб таке от це теж сознання. Чому ви клоните, я не розумію. Дискусія з учасниками акції тривала півгодини. Повірте, вже це прощення, ми вже відправлено, дали по всій країні, так це проходить. Тепер, повірте, ми все розуміємо, знаємо. І як, наприклад, житель Херсона Білозерського району, передали. Я думаю, що завжди істина десь посередині. Крайності в крайності ніколи ні к чому не приводять. Поэтому прошу вас лично, от себя, давайте где-то понимать, у нас всіх є діти. Ми хочемо хорошої школи, ми хочемо хороший дитячий садик і так далі. Це все збалансовано, розумієте? Невозможно сьогодні одну куток крайне зробити і там щось появиться на той стороні. Невозможно так. Все є, ну, поймете, за такими рішеннями макроекономічні последствия. І їх спрогнозувати я не берусь, я не вважав це все. Спасибо за дискусію, спасибо за роботу. Олена Протопопова, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Сьогодні о 10-й годині до всеукраїнської акції долучилася громадська організація «Авто Євросила Херсон». Акція безстрокова і передбачає часткове перекриття автошляхів міжнародного і регіонального значень. В Херсонській області акцію провели на двох локаціях – Миколаївському шосе за Чорнобаївкою та Береславському шосе поблизу Шилової балки. Біля Чорнобаївки працювала наша Олена Проценко. На Миколаївському шосе за Чорнобаївкою близько 100 машин. Це учасники всеукраїнської акції. Вони частково перекрили дорогу. Звісно, це ускладнило рух, але жодних ексцесів між мітингувальниками і учасниками дорожнього руху не було. Все проходить спокійно.
Учасники акції – власники авто на євро-номерах. Вони вимагають доступного розмитнення автомобілів з євро-номерами, ветування президентом законів 8487, 8488. В эти законы два внесли наши правки, которые мы предложили, которые были... Чтобы все законы внесли наши поправки, которые были погоджені с усіма установами, внесені народными депутатами, законно были внесені и должны были быть розглянуті. Их не внесли, жодну из них відхилили. Для ветеранів АТО жодної знижки, не зняли акциз. Закон прописали под себе, под заводы, которые складывают машины, и под ВІП-машины. Как пані Южаніна сказала, зайшла, побачила, Мерседес купила. Для себе вони зробили все. Для пересічного українця, який не має авто або має невеликі статки, щоб купити, з цими законами він не зможе це зробити. Небольших денег там купити цей автомобіль, він зараз з цими законами, він, в принципі, не зможе це зробити. Ігор Пілющенко – власник автівки з євро-номерами. Говорить, що придбав машину 2 роки тому і платити за розмитнення більше, ніж вона коштує, не хоче. Хочемо, щоб українцям і Україні дали нормальне розмитнення авто, можливість на хороших машинах їздити. І людям, щоб комфорту додалося тим, щоб керувати нормальним авто за невеликі гроші. Єдине, що мене не влаштовує, що я не можу оформити її на себе, поставити на облік, повністю узаконити, щоб вона була моя чесна на українських номерах. Автівки учасників акції розтяглися вздовж траси на 1,5 кілометри. Ми не хочемо залазити в бюджет. Ми хочемо доступного розмитнення. Що воно включає? Пригнав машину, як у всій Європі, 200, 300, 400 євро заплатив, розмитнив, поставив на українські номери і їздиш. Нам цього не дають. Якщо ти пригнав, ось як моя машина, близько 2000 коштує, то я повинен стільки ж сплатити за розмитнення. І це свавілля. І влада займається свавіллям. Хотілося б, щоб наша влада почула наші вимоги. По-перше, що президент наклав вето на 2 законопроекти, які обмежують можливість розтаможити наші автомобілі по паритетних, нормальних європейських цінах, а не так, як хочуть зробити в нас. Тобто поповнить казну за рахунок тих людей, які пригнали автомобілі з Європи на євро-номерах. Тільки тому, що там ціни набагато нижчі, тобто люди мають можливість купувати нормальні автомобілі по нормальній ціні. В нашій країні государство не дуже заботиться о нашому населенні. В нашій країні держава не дуже турбується про населення. Кожен громадянин із середньою зарплатою хоче мати авто, яке було б не розкішю, а засобом пересування. А в нашій країні єдине, що можна за 3 тисячі доларів – звичайне Део. І воно буде в поганому стані. І якщо порівняти із закордоном, коли можна купити хороше авто, іномарку у відмінному стані, там беруть за розмитнення 150 євро. А у нас беруть за авто у 3 тисячі євро – 6 тисяч євро. Це смішно. І коли за границею йде розтаможка 150 євро, а у нас в Україні беруть за те, що ти купив автомобіль 3 тисячі, за 3 тисячі євро з тебе беруть 6 тисяч євро, ну це смішно. Сьогодні акція була попереджувальна, тому повністю рух не перекривали. Якщо ситуація не зміниться, будемо діяти більш радикально, сказав голова організації «Автоєвросила Херсон» Дмитро Суворов. Олена Проценко, Володимир Чепинога, Суспільне, Херсон. 2 тижні тому Верховна Рада ухвалила 2 документи щодо автівок із євро-номерами. Перший законопроект стосується вартості розмитнення машин, другий посилює відповідальність за порушення митних правил. Про це далі детальніше. Законопроект 8487 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки. Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу,
акцизу у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ 20% від вартості, ввізне мито 10% і збір до пенсійного фонду 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8500 до 170 тисяч гривень. Найбільше незадоволені законопроектом водії старих автівок на дизельному пальному, говорить Тетяна Острікова, членкиня парламентського комітету з питань податкової та митної політики. На її думку, ухвалений документ компромісний, бо відповідно до нього акциз буде нижче. У парламенті ж є постанова, яка може скасувати результати голосування за закони щодо машин із єврономерами. Її розглянуть цього тижня. Я думаю, що це буде відбуватися або завтра, або в п'ятницю. Якщо ця постанова буде провалена, а практика парламентської роботи за 4 роки показує, що зазвичай ці постанови провалюються, то законопроект буде підписаний головою Верховної Ради і скерований на підпис президенту України. На яких умовах власники автобусів вийдуть на маршрути? Херсонцям мали відповісти на це питання сьогодні. Було анонсовано, що на цю тему говоритимуть самі власники маршруток. Запрошували прийти містян, щоб відбувся діалог, який результат цієї зустрічі розповість Наталя Тимофієва. Конференція розповіла, що ідея зустрітись у такому форматі виникла вчора після акції протесту у Херсонській міській раді. Ми довго говорили. Водії розповідали про свої труднощі, борги, що треба готуватись до зими. Ми домовились, що якщо вони хочуть працювати вже завтра, вони готові підключити сигнали трекерів. Якщо вони дають сигнал, то одразу виходять по 6 гривень. Вони на це погодились і сказали, що у більшості трекери вже є. Планується і відповідне рішення виконкому. Попередньо спілкувався з водіями і Дмитро Ільченко, який подав позов до суду про призупинення дії рішення виконкому щодо встановлення вартості проїзду 6 гривень у маршрутних таксі Херсона. Якщо виконком і перевізники підуть до спільної згоди про те, що вони все-таки спочатку виконують умови договорів, виконують рішення виконкому, то тоді дійсно вони можуть підвищити цей тариф, і херсонці готові платити за якісні перевезення. І дійсно, якщо так станеться, у мене не буде підстав продовжувати цей судовий позов, і вони зможуть їздити по тому тарифу, який є економічно обґрунтованим. На початку прес-конференції запросили до слова водіїв. Ніхто не відгукнувся. Як виявилося пізніше, власники автобусів прийшли. Висловити свою позицію вони вирішили наприкінці зустрічі. От усі кажуть, маршрутники погані. От у мене в кишені чеки 900 гривень на день у мене за паливо. Чи я можу родину прогодувати? Прийшли на захід і пасажири, які не задоволені якістю послуг. Ми згодні платити 6 гривень, але я хотіла би зайти у маршрутку і сісти, а не їхати розпластаною на дверях щодня. Написано 4 місця, а стоїть 20 людей. І чому, коли Миколаїв минулого року запропонував послуги дешевше і якісніше, ми відмовились? Ви відмовились від цього пропозиції. Представники громадськості планують далі вимагати від міського голови Херсона дій із поліпшення ситуації. Зараз ми трохи розтопили цю кригу між пасажирами і власниками автобусів, так, для того, щоб саме прибрати той нарост, який є зараз, корупційний нарост на тілі Херсона, який робить громадський транспорт в Херсоні найгіршим серед обласних центрів України. Самі ми нічого не зробимо. Ми не примусимо мера, наприклад, запустити процес самі. Потрібна громадськість, потрібно приходити і вимагати у мера, як це робили вчора, позавчора, тобто поки він нарешті не схаменеться. Водії, які прийшли на захід, розповіли, коли готові почати роботу. І немного, і немало. Проїзд 6 гривень, немало, ні багато, і всіх влаштовує. По 6 давайте, і я зараз вже поїду. Наталія Тимофієва, Аня Тонг, Ігор Петченко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Сьогодні кореспонденти Суспільного поспілкувались із жителями Херсона на зупинках громадського транспорту та дізналися, як вони пересуваються містом та скільки платять за проїзд у маршрутках. На зупинці біля молодіжного пляжу порожньо. Останні дні люди пішки йдуть до площі Чорновола, звідти їдуть тролейбусом. Дуже погано, відвратительно, взагалі. Ви що, не збираєтесь?
Блин, попутком или на траликах? Я вышел сюда, думаю, иди пешком идти или ждать маршрутки. Но маршрутка бесполезна. Я решила зайти пешком. Біля Дніпровського ринку зупиняються, зокрема, 47-ма та 49-та маршрутки. За поїздку правлять 8 гривень. Херсонці з нами спілкуються неохоче. На роботу дуже важко добиратись туди. На тролейбус. В основному на тролейбусі стараємося. Тому що... А звідки ви їдете на роботу? Ну, звідси, з ХБК і на центральний ринок. А скільки ж маршрутці зараз беруть у 47-й? Ну, як і везде, 8 гривень. Олександр чекає на 5-ту маршрутку. Не знаю, пока еще ни одной не видел. А сколько уже стоит, да? Ну, 10-15. И сколько же будет зараз 5? Не знаю, еще не знаю, я жду. Хочу узнать. А вчора за 4 ехал. На площі Цирюпи, це кінцева зупинка у Шуменському мікрорайоні, стоїть 1-9 тролейбус, 17-та маршрутка та 5-та. Люди чекають на зупинках по 20 хвилин. Ну, от уже минут 10 стоїмо. Да. Два там стоять на конечній і не думають, мабуть, йти. А куди? А маршрутки взагалі не ходять. 12-й маршрут і все. Більше нікакого. І скільки коштує 12-й? Ми не знаємо. 8, чому? 8 гривень – це занадто дорого. Особливо для таких, як ми, пенсіонерів. Це дуже дорого, звісно. Особливо таким, як ми, пенсіонерам. Ми чекаємо 9-й тролейбус. Вже хвилин 10. Ми пізно прийшли, то 10 хвилин чекаємо, але прийшли аж з Лавриньова, тому що там ми нічого не дочекались. Дитині вже тяжко, ми стоїмо, чекаємо. Водії спілкуватися з кореспондентами на камеру відмовились. Шуменського у 5-му маршрутному таксі за одну поїздку пасажири платять 4 гривні. Водій 9-го тролейбуса не на камеру нам розказав, що з 5 тролейбусів, які сьогодні мали вийти на маршруті, працюють 4. Аліна Олефір, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, 6 листопада виконком Херсонської міської ради прийняв рішення про підвищення вартості проїзду маршрутних таксі з 4 до 6 гривень. 13 листопада Херсонський окружний адміністративний суд за позовом депутата міської ради Дмитра Ільченка призупинив дію рішення виконкому про здорожчання маршруток. Перевізники проігнорували ухвалу. У міському транспортному управлінні говорили, що у разі отримання ними документу протягом доби буде проведено роботу із повернення до старої ціни 4 гривень. Ухвалу отримали, перевізники страйкують з 16 листопада. Поки що це всі новини. Підсумок дня підбиваємо о 20:40. Дивіться нас на Фейсбуці та на сторінці у YouTube. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по місту і області очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до мінус 5, вдень 0 плюс 5. По Херсону вночі мінус 1, мінус 3 і вдень 2-4 вище 0.